500 здається, засіло в українському британському фонді, які взагалі там не українці, взагалі вони не в Україну тут навіть відправили. Я офігел, я про це зніму відео. Це жесть, що там за кордоні, це взагалі там якісь індуси роблять це все, поняв? Коротше, йдемо далі. Поняв, світло є, там у тебе світло, а чого ти чого ви танцюєте, а чого музика, а як так, майте совість, де ваша гідність, тут ви весь дім без світла, а ви там собі влаштували, та я пожити хочу. Ні, ніхто не живе, і ти жити не будеш, бо в українців же ж як теж буває, що головне, щоб типа, не у себе було хорошо, а у когось лучше, щоб не було. Ти що, чого тебе лучше? От, я не знаю, як це українцям забрати. Всю життя так було. Головне, щоб не у мене було хорошо, а вдруг у сусіда краще не було, чим у мене. От як нам від цього ізбавитися, це просто хана. Це жесть. Я б радив відключитися на щось, бо я кажу, вам додатковим в житті треба зайнятися, якщо вас тригерить на такі якісь сумні думки,